Дороги України – це биті шляхи. Цю фразу я вивчу на пам'ять від усіх людей, якими я зустрічався в 15-му, 16-му, 17-му роках. В нас не вірили, нас критикували, нам зривали тендери і зривали постачання матеріалів. Але саме з 16-го, а масово з 17-го року ми почали масштабно відновлювати українські автошляхи. Ми єднаємо Україну дорогами. І це аксіома, це маст для нас, для роботи. Я хотів щиро подякувати всім дорожникам. Кожній людині, яка працює в державному секторі чи в приватному, будуючи, ремонтуючи наші автошляхи. Але особливо подяку я би хотів висловити керівнику Укравтодору, пану Славоміру Новаку. Dziękuję bardzo. Proszę. Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Присутні, пані та панове, радий вітати усіх вас в цьому залі. Мені зараз особливо приємно, що ми майже справилися і досягли тих цілей, які поставили перед собою рік тому на цій сцені. Насправді, 17-й рік став першим роком капітального ремонту країни. Цього року ми дали гарний старт нашій галузі. Цього року ми відремонтували найбільшу кількість доріг за останні 5 років – 2100 кілометрів. Для порівняння, у 2014 році було відремонтовано тільки 102. Для нас важлива не тільки кількість кілометрів. Ще важливіше є розумне використання публічних грошей та грамотний підхід до ремонтів. Ви краще, ніж я, знаєте, що дороги в Україні руйнувалися роками. При цьому майже нічого не ремонтували, виділяли мінімальне фінансування, непрозоро, нерозумно витрачали публічні гроші. Ми всі чудово розуміємо, що за рік відновити усю мережу неможливо. Рік тому я сказав тут, не очікуйте чуда. Для відновлення доріг потрібен час та гроші. Крок за кроком, кілометр за кілометром. Ми будемо робити європейську мережу доріг тут, в Україні. Цього року ми працювали, зокрема, на таких ділянках доріг, як Київ-Харків-Довжанський, Київ-Чоп, Київ-Знам'янка, Київ-Одеса, Одеса-Рені, Львів-Тернопіль, Житомир-Хмельницький і на багато інших дорогах. На всіх дорогах тримуємося маршрутного принципу та жорстко контролюємо якість робіт. Наша робота стала не тільки більш ефективною, але й більш відкритою та прозорою. Ми провели всі закупівлі робіт з ремонту доріг на платформу Прозоро, де завдяки Прозоро ми зекономили 2,5 мільярдів гривень. За 12 місяців ми провели більш як 2800 процедур закупівель на загальну суму 54 мільярди гривень. Це означає, що галузь готова виконувати обсяг робіт на суму 54 мільярди гривень. Звичайно, не в один рік. Але це є очевидний знак того, що будівельна машина почала працювати. Хороші дороги – це мрія усіх нормальних людей. Цю мрію ми поступово намагаємося реалізувати. Але не менш важливим напрямком нашої роботи є безпека на дорогах. Хочу наголосити, що відремонтовані дороги без інфраструктури безпеки, жорстких штрафів та покращення поведінки на дорогах означає збільшення смертності в ДТП. Прикладом є вся Європа. Вже в цьому році ми почали втілювати в життя розроблену нами 3-річну програму підвищення безпеки на дорогах. Це один із найважливіших пріоритетів моєї роботи як керівника. Ця програма передбачає будівництво 500 кільцевих розв'язок, облаштування 1000 наземних біло-червоних пішохідних переходів з освітленням, 500 островків безпеки із сучасними дорожніми знаками. Щиро дякую суспільству, уряду, Міністерству інфраструктури
та Міністерству внутрішніх справ за підтримку нашої ініціативи щодо зменшення швидкості у населених пунктах з 60 до 50 км на годину. Ця європейська норма є справжнім успіхом. Я завжди буду підкреслювати, що швидкість – це головний ворог як пішоходів, так і водіїв. Цього року в кількох областях ми побудували вже інженерні рішення sповolnienia ruchu na wjezdach w naselenie punkty, bezpieczne перехреста із додатковими смугами для виконання маневру, нові підсвітлені червоно-білі пішохідні переходи. З наступного року Україна вперше отримає гарантований бюджет у розмірі 5% дорожнього фонду на безпеку руху. Україна повинна стати сучасною, нормальною європейською країною, яка використовує нові технології дорожнього руху. Ми це називаємо інтелектуальні транспортні системи. Зараз працюємо над концепцією створення в Укравтодорі Офісу управління дорожнім рухом, який буде відповідати за втілення системи ITS. Ця система передбачає спочатку зважування вантажівок у русі, аналіз трафіку, який необхідний для планування робіт. А в майбутньому система збору оплат від вантажного транспорту, а також автоматичний контроль швидкості. Далі хочу коротко сказати про плани на 2018 рік. Наступного року ми плануємо розпочати імплементацію дорожнього фонду, запровадити децентралізацію доріг, продовжити ремонт Go Highway, відкрити конкурс на першу концесійну дорогу Львів-Краковець, продовжити заходи із підвищення безпеки, продовжити ремонт за маршрутним принципом по всій країні, почати відновлення техніки для зимового утримання для нашого підприємства ПАТ-ДАК. 2017 рік – це рік початку двох фундаментальних реформ дорожньої галузі. Ми втіляємо в життя децентралізацію доріг та імплементуємо дорожній фонд. Це нова конституція дорожньої галузі, нова повна зміна системи управління дорогами. В Європі основою розвитку мережі транспортного сполучення TEN-T, Trans-European Network Transport, є єдиний принцип – поєднати якісними дорогами великі індустріальні центри з морськими портами. Ініційований проєкт Go Highway має поєднати транспортним коридором українські порти Чорного моря з Балтійським та Північним морями. Go Highway важливий як для національної транспортної стратегії, так і для прикордонних та міжнародних зв'язків, особливо між Україною та країнами Євросоюзу. Мені приємно, що в 2017 році проєкт Go Highway ми почали реалізувати завдяки додатковому фінансуванню уряду у розмірі 800 мільйонів гривень. Наступного року ми спрямуємо на цей проєкт додаткові 4 мільярди гривень окремого фінансування. Згідно із програмою на роки 18-22, яку ми зробили зараз, наше основне завдання за 3-5 років з'єднати якісними дорогами усі обласні центри країни. Наступного року плануємо продовжувати ремонти по всій країні, зокрема на таких ділянках доріг, як М12, як Go Highway, я вже сказав, Одеса-Рені, звичайно, Дніпро-Решетилівка, Миколаїв-Дніпро, Миколаїв-Кропивницький, Київ-Знам'янка, Київ-Харків-Довжанський, Харків-Суми і багато-багато інших доріг по всій країні. В цьому році ми намагалися зробити гарну роботу. І, думаю, нам багато вдалося зробити, звичайно, ще багато перед нами. Що дуже приємно, нашу роботу оцінили українці. За останнім дослідженням Центра Розумкова, найбільш позитивною зміною цього року українці назвали ремонт доріг. Майже 45% усіх опитаних. Така оцінка свідчить про довіру громадян України до нашої роботи та надію людей, що ситуація змінюється. Дякую за довіру, за цю довіру. Вона є великим викликом, особисто для мене. Я знаю, що в соцмережах була, є і думаю, і ще якийсь час буде існувати група «Я ненавиджу Укравтодор». Вважаю в новий рік собі особисто, Укравтодор і Міністерство інфраструктури
нам усім, щоб кожного року ця група стала усе меншою, а натомість, щоб з'явилася нова. Я люблю дороги України. Дякую. Ми дякуємо пану Славоміру за вичерпну доповідь.